Вот тут вот, дірочка там, дупло. Живе, мабуть, чорний дрозд. І то його вже кричать пташенята. Може, а може не пташенята, ну не знаю. Блічанський ліс. Я тут красиво, тихо. Сьогодні пасмурно, дощить. І ось так. Ось воно. А тут ось так. Квітне. Чистотіл всюди. Не був я в лісі весною, влітку, тільки взимку. Ось зараз. А, вон там ще й дивиться щось. Виглядує. Ось так. Ну і такі дерева. Сосни такі. Красиво тут.